Гробниці старші за піраміди знайшли неподалік Каїра. Єгипетським археологам вдалося розкопати понад 100 могил, у деяких із них виявили людські останки, як дорослих, так і дітей. Про це повідомили у місцевому міністерстві туризму та старожитностей. У гробницях також були амулети, різні прикраси з напівкоштовних каменів і керамічний посуд. Усі ці знахідки дослідники датують періодом із 6000-х до 3000-х років до нашої ери.